Радий вітати вас. Я пастор Дмитро Кузьменко, і сьогодні ми почнемо ранок з Біблії. Слухаючи істини зі Слова Божого, ти отримаєш віру, яка наповнить твій день присутністю Божою. Ми поговоримо про людину Божу, чоловіка, який мав дуже сильну віру, про Авраама. Як ми знаємо, зі Святого Письма Авраам вийшов з Ура Халдейського та довірив своє життя Богу. Пішовши шляхом, який він не знав, шляхом, яким повів його Господь, Бог благословив Авраама золотом, сріблом та великою худобою. Крім того, Господь трясно благословив усіх, хто був поруч з ним, зокрема його племінника Лота. Їх стада були настільки великі, що через це їх пастухів дуже часто виникали конфлікти. Вони не могли поділити пасовиська тому, що їх стада неабияк збільшились. Вівці Авраама заходили на пасовище, яке належало Лоту, і так само вівці Лота переходили на пасовище Авраама. Через конфлікт Авраама з Лотом їм довелось розійтись. Бог не говорив з Лотом. Бог завжди говорив з Авраамом. І, відповідно, Бог благословив Лота через Авраама. Тому, коли Лот відокремився від Авраама, він втратив Боже благословіння. Біблія розповідає нам про Лота, як про людину праведну, но який, на жаль, обрав Содом і Гоморру. Де щодня страждав, дивлячись на розпусту та переліп. У Содомі і Гоморрі він втратив своїх дітей. Він потрапив у полон. У Содомі і Гоморрі померла його дружина. Содом і Гоморра фактично зруйнувала його життя. І все це сталося через конфлікт. Він пішов від людини, з якою Бог призначив бути йому завжди. Ця історія дає нам дуже важливий життєвий урок. Нехай конфлікти ніколи не розділяють нас з Божими людьми, з якими Бог призначив нам бути завжди поруч. Ніколи не йдіть від людей, з якими вас звів Бог, у яких є мета, які отримали благословіння Боже. Бо там Бог планує благословити саме вас. Пусть Бог вас благословить завжди йти далі, ніж конфлікти, завжди дивитись далі, ніж сьогоднішній день і залишатись поруч з Божими людьми. Амінь. Thank you.